Доброго дня всім моїм прихильникам на каналі Ютуб. Ютубери, сьогодні я хочу поздоровити вас з початком осені, а значить підвести підсумок за літо, а точніше за серпень місяць, за попередній місяць і точніше за ваші коментарі, які зробили ви за цей місяць. Тож, на моєму каналі за цей місяць було зроблено 412 відгуків. 412 всього. Це і від уже постійних моїх глядачів, і від нових, яких я побачив вперше на каналі. Дуже приємно. Спочатку відмічаю тих, які зробили від 1 до 10 відгуків. Таких, що самих цікавих, скажімо так, виділяючи. Ніколай Калінін, Надія Савченко, Ксенія Гриценко, Вера Климовцова, Наташа Мацюк, Тамара Канапінська, Макс 88. До речі, Макс 88, я так розумію, це глядач із фестивалю «Мамина піч» під Вінницею. І він зробив аж два відгуки саме під цими відео, де я виступав на маминій печі. Далі, Оксана Я. Раніше було багато відгуків, зараз дуже не вистачає. Я вже скучаю, пишіть мені знову, не пропадайте. Далі, Галіна Кафіджі, Артур Харута. Артур Харута – це, як виявилося, мій колишній учень у дитячому таборі, де колись я був вважатим. Дуже було приємно почитати від нього відгуки. Далі, Ярослава Лєйнік, Са-Анджі. Са-Анджі – дуже цікаві відгуки, дуже поетичні, і в мене взагалі таке враження, що ця людина пише свої пісні, чи читає реп, чи щось таке. Дуже гарні відгуки, дякую. Окремо. Поїхали далі. Люда Яковлєва, постійна моя глядачка. Єлена Міжеріцька, Валі Рибаков із Росії. І завжди у нього дуже цікаві відео. Рекомендую, заходьте до нього на канал, також дивіться. Там завжди дуже гарна природа і взагалі, ті місця про рибалку, які він описує, дуже файно все виглядає. Далі, новий користувач мого каналу, серіал «Школа друзів і ігри в 3D». Після концерту із «Малої виски», я так розумію, з'явився в мене новий споглядач на каналі. Лана Мін, Ольга Мудрая. Ольга Мудрая залишила мені аж 5 коментарів, і мені було цікаво почути критику, об'єктивну критику в свою адресу, і такі коментарі дають змогу задуматись, чи правильно я роблю щось в своїй творчості, чи неправильно. Такі відгуки теж важливі. Дякую, Ольга Мудрая, за ваші відгуки, чекаю нових. Двигаємося далі. Павло Харчевний, привіт, Америка, хоча він сам з України, але вже давно в Америці. Дякую за всі ваші відгуки і за окремі особисті листи. Дуже приємно. Дякую, Павло. Далі, Людмила Широнова, постійна моя глядачка, Алла Баєва, Алла Мінтей. Це вже всі постійні мої друзі на моєму каналі. Далі, Демі СС із Полтавщини, із Карловки. Дуже приємно весь час отримувати ваші коментарі. Далі, Валентина Ващук і Ром Жук. Два канали, але це одна людина. І це нова людина на моєму каналі з Волині, саме з Луцька. Дуже було приємно познайомитися і тепер дружимо. Надалі дивіться, будь ласка, мої відео і дай Бог я доїду і до Луцька. Samsung Samsung із Білорусі. Незвичайні, чесно, були там коментарі, але мені приємно, що Білорусь теж дивиться мене. Так само, як і Галіна Скутару із Італії. Вау! Італія. До речі, були дуже цікаві коментарі, так само про трошки і критики, трошки і заохочення, і оцінки. Завжди приємно, коли люди оцінюють, порівнюють, і ти дивишся на свій рівень з іншого боку, іншими очима. Дякую, Галіна,
І давно вже в Італії, я так розумію, і було приємно почути відгук на мою італійську мову в пісні «Мама Марія». Дякую. Двигаємося далі. Переходимо до більш вищого рівня зацікавленості до моєї творчості та прояву письменності на моєму каналі. Люди, які написали від 10 до 20 відгуків і отримують від мене подарунковий календар на цей рік. Такий настільний календар. Я демонструю його. Не забувайте висилати свою адресу і індекс в ній, щоб я міг відправити цей календар, цей подарунок вам на згадку. Gmail указано і тут, і під відео в описі до нього. Тож, самі учасники. Lenovo A3000, а тепер це Lara Yan, тому що було перейменовано канал. 10 відгуків. Дякую за них. Завжди приємно, що ви пишете в віршах, в віршованій формі. Всі відгуки без винятку. І це ще раз доказує, що ви справжній талант. І дякую вам за це. Валентина Данілєвська. Галина Київ з Білорусі. Я так розумію, вже давно не в Білорусі. Але було цікаво спостерігати вашу переписку з своїми земляками під моїми відео. Це також дуже зацікавлює і інших глядачів, і для мене це приємно. Дар'я Березовська. Колись жила у Харкові, зараз у Краснограді, але я пам'ятаю, це дуже гарна знайома, яка вже давно слідкує за моєю творчістю. Дар'я, привіт! Далі. Наталія Лисюк. Чесно скажу, не пам'ятаю раніше відгуків, але зараз їх уже було вдосталь. Аж 12 відгуків вона залишила під моїми відео. Дякую. Ірина Кудрявцева. Так само, чесно скажу, не пам'ятаю раніше, зараз все читаю і приємно чути. Наташа Амінєва. Це вже давня знайома і з минулого місяця з переписки. Ви можете це подивитися. І відгуків додавалося. Ольга Альєн. Також Білорусія, але вже давно в Литві. Литва, вітаю і приємно, що дивитесь мене у Прибалтиці. Надежда Федяєва. Я казав у минулому відео і ще раз хочу наголосити. Землячка, дай Бог здоров'я і аж 16 відгуків від вас мені було приємно отримати. І Тоня Чурова, 20 відгуків. 20 відгуків. Теж дякую за них. Нарешті фаворитами по відгукам стали аж 3 учасника. 3 учасника, які написали від 20 і більше коментарів. Почну. Йордан Хвирчилков. 23 відгука. Взагалі, за весь період моєї діяльності на каналі YouTube. Там було, я затрудняюсь навіть сказати, скільки вже часу він проводить на моєму каналі, чи він, чи вона, я так і не зрозумів до кінця. Адресу я досі не отримав. Сподіваюсь, вона буде. Ще раз повторюю, Gmail. І тут, і під відео у описі до нього є мій Gmail. Пишіть, будь ласка, висилайте адресу, і я відправлю вам ваш заслужений подарунок. А заслужений подарунок фаворитам – це мій диск з автографом. Будь ласка, чекаю на вашу адресу. Олеся Кузло. Минулого разу вона вже отримала календар, а цього разу вона виграла диск з автографом за 29 коментарів. Олеся, вболіваємо за ваше здоров'я, дай Бог, щоб воно поправлялося, і всього вам найкращого, ми будемо морально, так сказати, свого боку підтримувати вас. Дай Бог. Ну і просто неймовірним переможцем. 77 відгуків залишила Людмила Маліна, яка вже виграла один диск. І цього разу вона виграла ще один. Я їй вишлю новий диск з другими піснями. І
Також до цього відео я додам її відео. Подяку за той диск, що я відправив минулого місяця. І мені дуже приємно, що ви весь час на каналі, що ви залишаєте відгуки і під новими, які тільки я викладаю відео, і під тими, що були вже давно викладені. Тож, ну, це, можна сказати, справжнісінький фанат моєї творчості і у всіх відношеннях. Низько уклоняюсь за те, що слідкуєте за моїми піснями. Дякую. Всім-всім, хто в мене хоч один відгук залишає, хоч більше 70, мені дуже приємно. Дійсно, я ціную ваші відгуки всі. І я прошу вибачення за те, що я не маю змогу відповісти вчасно або взагалі відповісти, коли я вже десь знаходжусь у дорозі і не маю можливості інтернету, то я намагаюся відповісти пізніше. Але я все читаю, все слідкую, і, як бачите, я дуже вдячний вам за це. Тож, до зустрічі на моєму каналі. Скажу відверто, на цьому розіграші призів моїх закінчується, тому що це все неймовірно складно об'єднати всіх. Але нові відео я обов'язково викладаю і чекаю вас з вашими відгуками, з вашими лайками, з вашими підписками у себе на каналі Олександра Кварти. Дякую, до нових зустрічей! Доброго дня, Олександре! Мене звати Людмила. Я щиро дякую вам за цей чудовий подарунок. Це було так несподівано для мене, я була дуже вражена. Дякую вам за ваш талант, за ваші прекрасні пісні, які зігрівають своїм теплом і додають радості і сили. Бажаю вам миру, злагоди, сімейного благополуччя, творчого натхнення. І нехай доля завжди посміхається вам, бо ви того варті. Дякую.